слухаєте християнську радіостанцію «Голос надії». Кожного разу, коли ми довідуємося з останніх новин, що відбувається в нашому світі, як правило, отримуємо масу негативної інформації. Неодмінно чуємо про якісь воєнні конфлікти, катастрофи, епідемії, політичні заворушення, кризи і тому подібне. А тому не дивно, що наша планета Земля стала об'єктом підвищеної уваги небожителів. Біблія говорить: «Отож, веселіться, небеса, і ті, що живуть на них, гори землі і морю, бо до вас зійшов диявол у великій лютості, знаючи, що має мало часу». Откровення, 12 розділ. Як бачимо, на відміну від багатьох землян, мешканці Всесвіту добре розуміють причину наших негараздів. Чим відповідають на все це люди? Спробою врятуватися. Повсюдно створюються або вже створені різноманітні служби допомоги від міністерств до невеликих місцевих груп порятунку. Біблія свідчить, що спасінням людини зайнятий також і Господь. Правда, небесна служба спасіння, якщо можна так висловитися, володіє рядом вигідних переваг. Одне з них – своєчасність. Всевишній намагається спасати людину до того, як пролунає постріл, затремтить земля, зваляться стіни, зупиниться серце. І йому нерідко це вдається. Є ще одна істотна відмінність. Всі інші служби спасіння рятують від смерті, а Бог рятує не тільки від смерті, але й для життя. Для життя, в якому вже ніколи не буде загрози смерті. І в цьому чудо Євангелія, благої звістки про Бога спасаючого. Одне з найяскравіших роз'яснень суті християнського спасіння записане у Новому Заповіті, у посланні апостола Павла до Ефесян 2 розділі. «А Бог, бувши багатим на милосердя, із своєї превеликої любові, якою нас полюбив, і нас, що були мертвими через наші прогріхи, Він оживив Христом, бо благодаттю ви спаслися, і воскресив нас з Ним, і посадив на небі в Христі Ісусі, щоб у майбутніх віках виявити превелике багатство своєї благодаті в доброті до нас у Христі Ісусі. Бо ви спаслися благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми – Його творіння. Ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які наперед приготував Бог для нас, щоб ми їх виконували». Саме цими словами Писання відкриває нам повноту або зміст спасіння. І здійснюється це посередництвом трьох складових – благодаті, віри і добрих діл. У цих текстах згадані поняття висловлені послідовно, стисло і гармонійно. Благодать, віра і добрі діла. Перш ніж ми з вами вникнемо в кожне з цих трьох понять, давайте з'ясуємо, як розглядає їх апостол Павло. Отже, кого спасає Бог? І нас, мертвих, через прогріхи наші. Він оживив Христом. На землі навряд чи можна пригадати такі випадки, коли служби спасіння стануть рятувати мертвих. Померлих не рятують. Їх відправляють у морг або хоронять на кладовищі. Людські служби спасіння не рятують і тих, з ким зовні все ніби успішно. Але Бог знає, що криза часто насувається тоді, коли зовні все здається в порядку. Адже людині загрожує загибель задовго до того, як біологічні процеси в її тілі зупиняться. Незнання Бога і поєднання з гріхом відсікають людину від вічного життя. І це відбувається ще за життя людини. Господь береться за спасіння мертвих у гріхах. Жити всупереч Богу, Його Слову, Його заповіді – значить бути мертвим. Ось послухайте. «Ви мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм цього світу, за волею князя, що панує в повітрі. Виходить, звичай цього світу – жити в гріху. А це означає, що стан мерця для світського життя є природним». Цю істину стверджував також Ісус Христос, коли розказав притчу про повернення блудного сина.
Коли цей безпутний син нарешті згадав, що його люблячий і турботливий батько, прощаючись з ним, сказав, що буде чекати його за будь-яких обставин. І він тоді повернувся. А тепер послухайте, як батько проаналізував ситуацію з сином, що повернувся його старшому братові. «Веселитись та тіштись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся». Ми згадували, що князь цей диявол панує в повітрі. Це надзвичайно важливе зауваження, оскільки підкреслює весь драматизм людського життя. Хіба можна нам, людям, уникнути отруєного повітря? Хіба можна не дихати? І чи не тому ми стаємо духовно мертвими, що віддаляємося через свої гріхи від доступу до атмосфери добра, де повітря чисте? Яким же чином відбувається спасіння нас, колись мертвих, у своїх гріховних звичаях? Шлях тут один, і він унікальний. Тільки з Христом, і тільки в ньому. Текст, який ми зараз досліджуємо, вказує на це. «І воскресив з ним, і посадив на небесах у Христі Ісусі». Віруючи в Христа, ми отримуємо єдину можливість для духовного воскресіння. Ісус воскрес, значить, і нас Він оживить для нового життя. Але що ж означає вираз «посадив на небесах»? До того ж, тут використано теперішній час. На землі гостро не вистачає Божої присутності для повноцінного дихання людини. Адже наявність князя світу цього опоганює повітря. Ми ж, як стверджує апостол, віруючи, немовби дихаємо легенями Ісуса Воскреслого. І тому так важливо перебувати вірою в ньому, тобто на небесах, де він і перебуває. Тільки вдихаючи атмосферу неба, можна оновлювати свої сили і продовжувати жити духовним життям, не витрачаючи марно часу. Чому ж Бог здійснює це чудо спасіння? Для того, щоб показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі, як ми читали. Іншими словами, явити, зробити зрозумілим і відомим своє ставлення до нас. Ось вона мета – виявити безмірне багатство благодаті. Отже, благодать – це те, як Бог ставиться до нас. А завдяки тому, що Він зробив для нас через Ісуса Христа, Його ставлення до нас відоме. Він прагне нашого спасіння. Фахівці знають, що коли вирує стихія, врятувати навіть одну людину виключно важко. Але незрівнянно важче врятувати людину, яка гине не від зовнішньої, а від внутрішньої стихії – гріха, зневіри, зла і беззаконня. Гріховна стихія руйнує тіло, думки, почуття, пам'ять, психіку, дух. Вона вбиває людську душу. Та все ж Бог прагне врятувати всіх. І Він робить це своїм добрим, милостивим, благодатним відношенням, тобто тією самою благодаттю і тільки благодаттю. Але чому ж тоді не всіх буде врятовано? А як врятувати тих, хто не визнає благодать Божу? Або іншими словами, тих, хто в благодать Божу не вірить? І це є друга складова християнського спасіння. Через віру. Через віру в благодать. Це єдино спасенна віра. Будь-яка інша віра має лише побутову або етичну цінність. А спасенною є тільки віра в благодать Божу. Адже Писання стверджує, що спасаємося ми не вірою, а благодаттю. Чому не всі люди будуть врятовані? Тому що спасіння через віру. Отож, віра – це те, як ми відповідаємо на благодать, або те, як ми ставимося до Бога. А для чого взагалі здійснюється спасіння людини? Воно має абсолютно чітку мету. Це спасіння для добрих діл. Апостол Павло пояснює, бо ми – його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які наперед приготував Бог для нас, щоб ми їх виконували. Послання до Ефесян, 2 розділ. Зауважте, що спасіння надається не за добрі діла, а для добрих діл. Але що таке добрі діла? Ті, що здійснювали переслідування за віру в Бога, думали, що чинять добру справу. Гітлер, коли давав розпорядження на побудову концентраційних таборів, очевидно, також вважав це добрим ділом.
Терористи, коли їм вдається висадити в повітря населену будівлю, також думають, що вчинили добре діло. Однак Бог не дозволив грішній людині на свій власний розсуд визначати, що є добро, що зло. А тому він дав еталон – 10 заповідей закону Божого. Деяким людям ці заповіді не подобаються, а деяким хочеться змінити їхній зміст. І це не дивно, тому що людям, котрі не пізнали благодаті, не відповіли на неї вірою, важко зрозуміти, що таке добрі діла. Більш того, Господь сповістив нас про те, що добрі діла існують не для того, щоб ми лише знали про них, але для того, щоб їх виконувати. Добрі діла – це спосіб життя, від думок і до вчинків, спосіб життя, народжений вірою у благодать Божу. Уся біблійна історія – це історія спасіння людини Богом, або історія благодаті, віри і добрих діл. Отож, пізнаймо благодать Божу, відповідаймо на неї вірою і творімо добрі діла, діла Божі. Та буває часом страшно, часом сил вже немає, і ти є на небі, Бог всесильний. Сьогодні до вас завітали Агнеса та Іван Чернички. Пишіть нам на адресу: Київ, 71, поштова скринька 36. До наступної програми. Хай вам щастить! Він знає все.